Всім привіт! Хто слідкує за моїм каналом, я показувала це чудернацьке створіння в спільноті та шотцах. Я його врятувала на сінокосі. Він міг би бути закошеним косаркою та потрапити до сіна. А він замість вдячності ось такий агресивний, хоче мене прогнати. До речі, ви знаєте, що це за чорні плями під передніми лапками? Я нещодавно з подивом дізналася, що це вуха. От такої. Він напав на камеру. Та що цікаво, 2 дні тому я намагалася його годувати, та він відмовляється. Хоча, як з'ясувалося, це не він, а вона. Вона сьогодні вночі відклала ось такий кокон. По-науковому він називається отека. Богомол спочатку робить піну, а в піну відкладає яйця. Піна на повітрі стає липкою та утворює ось такий ось кокон. Тож, можливо, після такої важкої праці наша богомолиха захоче поїсти, та упрашувати не довелося. Схопила, наче голодна щука, блешню. Ця бджола і так вже приречена, тож вона тепер слугує кормом для хижого богомола. Ну, богомола і апетит. Просто якраз для фільмів жахів. І поки богомол вгамовує голод, користуючись нагодою, запитаю у знатків дикої природи, куди краще помістити кокон богомола, щоб навесні отримати багато богомолчиків. Я хочу провести такий експеримент. Тож, якщо є якісь секрети чи підводні камені, пишіть в коментарях. Буду дуже вдячна. Друзі, у мене на каналі стала доступна функція спонсорства. Тому, хто бажає підтримати мій канал матеріально, користуйтеся, будь ласка, цією функцією. Перший рівень спонсорства становить лише 35 гривень на місяць. Або можна задонатити на картку, номер якої я залишаю в описі під моїми відео. Щиро дякую кожному! Богомол за декілька хвилин доїдає бджолу, тож тепер я знаю, що він може відмовитися від їжі тільки тоді, коли він не голодний. Голодні богомоли ніколи не соромляться. До зустрічі, нас чекають багато подорожей та експериментів!